Того дня, 1 грудня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році молодший сержант Потапенко Олександр Олександрович. Цього дня у 2015 році старший солдат Мотиль Сергій Анатолійович. Цього дня у 2016 році сержант Лукаш Олександр Анатолійович. Цього дня у 2017 році молодший сержант Мальцев Володимир Анатолійович. Цього дня у 2019 році полковник Волочаєв Денис Олександрович. Полковник Каплунов Дмитро Віталійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!